Через відключення світла в українців з'явилось більше вільного часу. Та чи витрачають вони його на книги, та чи відмовились вони від російських авторів, зараз дізнаємось у кропивничан. Чесно? Ні. Темно, а як же читати? Тільки більше на кухні пораємося, щоб спіти. А ми лежимо більше. Ну так, я майже кожен день читаю книжку. Іноді ось українку читаю, тільки з інтернету вірші. Тараса Шевченка є оцей, як його, Кобзар. Ну, а далі не пам'ятаю. Лариса Ніцой ще. Читаю в основному інформацію, ну, новини. Ні, навряд чи. Читати дуже багато. Читаю, вишиваю, в'яжу. Ні, сонечко, щось не попадаються українське. Мопассана, Драйзера читала. Не читаю російські зараз, читаю лучше зарубіжні. Пару раз читав літературу, але то була зарубіжна. Так, і, ну, мені здається, з відключенням світла люди більш переключаються на мобільний інтернет, так як вишки сотової зв'язі ловлять добре. Ні, російську літературу ніколи не читав, навіть якщо в школі задавали, я був противником цього, не знаю. Більше зарубіжну, українську, так. Ну, бізнесову літературу, українську літературу. Ну, статті, обзори. Ну, взагалі-то, мабуть, з відключенням світла, мабуть, стали більше ролики дивитися на Ютубі чи десь ще. Ну, зараз вже багато з'явилося джерел вже україномовних, тому вже можна, вже альтернатива є, так що можна читати. Але є ще деякі автори іноземні, яких переклали російську, українську, ще їх не переклали. Тому очікуємо. У моменти відключень світла я надаю перевагу читанню. На моїх полицях побільшало українських авторів. Втім, остання книга, яка мене вразила, це «Детектив-санаторій» англійської письменниці Сари Пірс. Він легкий у прочитанні та відправляє в особливу готичну атмосферу. Тож читайте лише якісну літературу та надавайте перевагу читанню.